На подвір'ї Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 людно. Школярі та вчителі навчального закладу зустрічають гостей – професійних рятувальників. Вогнеборці завітали сюди, аби поділитися досвідом та нагадати про основні правила безпеки, які мав би знати кожен. Для цього спеціалісти розділилися на групи, аби все важливе демонструвати на практиці. Найбільше емоцій серед дітей викликала локація, на якій вони вчилися приборкувати вогонь. Усе відбувалося по-справжньому. Я дуже сильно запам'ятала, як гасити вогонь. До цього я точно не знала, як гасити я вогонь. Я теж не дуже знала. Мені дуже сподобалося, як це все тушить, як вогонь підпалюють. Ще мені подобається, як тут все проходить, як тут все показують. Познайомилися діти з собакою Фіоною. Чотирилапий наразі єдина собака в західному регіоні, який може самостійно виконувати завдання з пошуку потерпілих у завалах. А от вже у спортивному залі навчального закладу їх зустріли водолази. Вони показали, з яким обладнанням доводиться працювати. На іншій локації спеціалісти нагадали і про правила першої домедичної допомоги під час надзвичайних ситуацій, дотримання яких допоможе врятувати життя тому, хто цього потребує. Я беру ось цю ручку, яка ще називається вороток, і буду її обертати до моменту повної зупинки кровотечі. Повної. Це було дуже фантастично, класно. Дуже вражає, як наші рятувальники українські спасають з окопів, привозять людей ранених, медичну допомогу, тушать завали, витягують звідти людей. Завдяки такій зустрічі зі спеціалістами головного управління ДСНС України в Тернопільській області школярі вкотре переконалися, що професія рятувальника непроста. Вона потребує великої сміливості та віддачі. Як це бути рятувальником? Це круто. Мені сподобалося. Можливо, я і стану рятувальником. Як можеш охарактеризувати? Небезпечна робота і дуже тяжка робота для людей, які працюють на ній. Пожежник, як дістає людей або гасить вогонь, на нього може попасти вогонь, і він і його речі можуть загорітися. Треба бути дуже сміливим. Треба вміти рятувати, здавати всі курси на пожежника. Це дуже опасно. В будь-який момент можна покінчити життям. Такі практичні навчання рятувальники стараються організовувати для школярів якомога частіше. Під час заходу також поділилися досвідом з директорами навчальних закладів, аби такі навчання вони вміли проводити самостійно у своїх школах. Це основа, яку ми закладаємо дітям, і вони потім несуть це серед своїх друзів. Дуже приємно, коли діти після таких заходів приходять додому і починають батькам розказувати, що ви там щось неправильно робите, або треба дотримуватись правил безпеки. Купа пожежників приїхало. Я їм дуже дякую за те, що вони до нас завітали. Загалом школярі під час зустрічі з рятувальниками встигали спостерігати, пробувати на практиці, фільмувати цікаві моменти на телефони, а для настрою ще й співати улюблених українських пісень.